Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Приємно знову бачити вас на гостині у вечірньої казки. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята! Мур-мяу! Сьогодні, мої любі, ми відзначаємо одне з найчарівніших дитячих свят – Міжнародний день дитячої книги. Ух ти, тобто це зв'язок всіх дитячих книг? То що, виходить, у цих всіх книжечок і товстеньких, і тоненьких, і кольорових, і чорнобілих є такий свій день, а? В усіх при всіх, Кицику. Головне, щоб воно стосувалося саме якоїсь казки чи легенди, тобто була дитячою. А сама дата 2 квітня вибрана недаремно, адже цього дня, 1805 року, народився відомий всім казкар Ганс Крістіан Андерсен. От ви які казки його пам'ятаєте? О, я пам'ятаю. Так, він багато казок написав. Але такі, як Діймовочка, Снігова королева та Хитке каченя, я думаю, що всі знають. До речі, Снігову королеву ми недавно на передачі читали. Читали, і Хитке каченя, і Діймовочку ми згадували. Я пам'ятаю, і я розповідав деякі казки. Так, Кицику. От бачиш, ти знаєш такі відомі, можна сказати, твори. Але є багато інших. Наприклад, коли автором є народ, наприклад. Тож казки поділяються на авторські і народні. Так. Пам'ятаєш? Авторські – це коли одна людина саме написала. А народні – це коли народ її придумав. Так, правильно. Юля. І кожен народ придумує свої казки. Наприклад, українські народні, там, узбецькі народні, там, казахські. Звісно ж. І взагалі, ви знали, мої любі, що, наприклад, книги є не лише стандартних розмірів, як ми до них звикли, от великі або трішки меншенькі, а є такі, що можуть поміститися на пуці вашого пальця. Та це ж, така маленька, та ще й, напевно, не дуже зручна. Її треба читати в бінокль, да, або у мікроскоп, правильно. Або під лупою, так, як детектив. У мене мікроскоп є та лупа є, та можна мамині очки вдіти при нагоді. А ще таку книжку можна загубити і потім весь день шукати і не знайти. А вона може бути під креслом в автобусі. Вона може бути де завгодно. Може бути в чашці або в борщі плавати. Так, Кицику, це вже потрібно бути якимось таким нехлюєм, щоб книжка в борщі плавала. Або може її якась собачка або кішка з'їсть. Правильно. Ну, якщо дуже-дуже голодна, то може і розірвати ту книжечку, що їй та книжечка. Вона ж така маленька, подумає собачка, що це цукерка може і з'їсть. Ну, вони її не їдять, а от на кісточку може і зукоже. Це лише підтверджує те, що її потрібно берегти. Але є й навпаки, коли книги розміром більше, ніж цей стіл, і їх важко розгорнути навіть двома руками. Ну так, отаку будеш нести цю книжку, а потім, коли поможеш, то і стіл трісне. А я ще знаю інші книжки, які розкриваєш, а там цілий замок, або вилазить звідти дракон. Так, розкладні. Правильно, або навіть музика якась грає. Ви такі бачили? Так, Кицику. Отак розгортаєш, дивишся, а там корабель піднімається, ще й музика грає, ніби шум хвиль іде. Так, або кнопочка значна є, і коли нажимаєш, то починає воно грати. Так, і можна перемикати саме такі звуки. Ви знаєте, дуже багато різних цікавинок є, а я пропоную поки що і вам, і нашим маленьким телеглядачам переглянути і один чарівний мультик. Тож дивимось, друзі. Переглянемо мультик, друзі. Ну що ж, книжки книжками, а мультик дивимось за розкладом. Мяу! Кто людям помогает, лишь тратит время зря. Хорошими делами прославиться нельзя. Поэтому я всем и каждому советую все делать точно так, как делает старуха по кличке Шапокляк. Как делает старуха по кличке Шапокляк. Кто людям помогает, лишь тратит время зря. Хорошими делами прославиться нельзя. Прославиться нельзя. Прославиться нельзя.
ніч. А ти не боїшся криз? Нет. Темнота. Лариска, ко мне. Это вы писали? Конечно, я. Это хорошо. Хорошо, что вы зеленый и плоский. Но почему? Очень просто. Вы лежите на газоне, и вас не видно. Мы бросаем кошелек на веревочке. Прохожий нагибается, а кошелек убегает. Здорово. Здорово. Нет, не здорово. И даже очень глупо. Что? Тогда я объявляю вам войну. Привет! Лев. Лев Чандр. Гена, крокодил. Мои друзья. Да, а у меня нет друзей. Я буду с вами дружить. Ну что ж, прекрасно. Теперь я буду не один. А вы знаете, сколько в нашем городе живет таких одиноких, как Чандр и Тобик? И никто их не жалеет, когда им бывает грустно. Я хочу помочь им! И я хочу! Но как? А я уже придумал! Их надо передружить! И они решили построить домик для тех, у кого нет друзей. Стоп! Майна! Мира! Трави помалу! Кантуй! Давай, давай! Скажите, здесь строят дом? Здесь? Вам нужны помощники? Конечно, нужны. Входи, и вы тоже. Прошло 10 дней, и домик был готов.
відпочили. Угу. А ви знаєте, я знаю про книжку навіть віршик. О, хочете, це... давай. Хочете, так, давай. Бачить, не бачить, чує, не чує, мовчки говорить, дуже мудрує, часом захоче, правди навчає, іноді брешить, всіх звеселяє. Люба розмова, будемо діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Як не вгадали, стану в пригоді, річ колоротенька, книжка та й годі. О, Кецику, дякуємо тобі. Дійсно, такий хороший віршик про книжечку. І ти знаєш, є ще одна така особливість. От ми говорили за розміри книги, а інколи навіть на їхніх, можна сказати, корінцях, от на обрізаних сторінках, друкують певне зображення. От коли закриваєш книжечку, і ти бачиш на боковинці цю картинку чи малюнок. О, нічого собі, і таке навіть придумали, чого в світі тільки не буває. Угу, Кицику. Ну, а нам, на жаль, вже час прощатися з малятами. Тож на добраніч вам найчарівніших та найказковіших снів. Бувайте, друзі! На добраніч, малята, веселих снів! Мяу!